Зовсім нещодавно у нашому селі здійснилась мрія багатьох поколінь наших односельців. Нам встановили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. І з нагоди цієї знаменної події наш драматичний колектив підготував постановку, яка називається «Тарасове серце». У постановці ми розповідаємо про життя самого Тараса Шевченка, а саме про його молодість і скільки кохань та захоплень було у його житті. Якщо ви хочете дізнатись, як жив, кого любив Тарас Шевченко, то дивіться нашу композицію. І дізнавайтеся більше про життя генія української нації Тараса Григоровича Шевченка. Батька діда я Вересай. Звуть Остапом, а по вуличному – Назар. Так прозвали хлопці ще малим, а відтоді як осліп, то так і кличуть. В калюжинцях та в околиці усі так знають, а Вересай – тільки у книзі церковній. А тебе, брате, Тарасом звуть? Тарасом. А батька покійного Рідьком звали. А твого батька як звали? Микитою. Значить, ти Остап Микитович, як я Тарас Григорович. Микитовичем мене ніхто не зове. Та Остапом теж, а тільки Лозою. А хочеш, я буду тебе звати братом Остапом? Ми ж такі брати. Ти Кобзар і я Кобзар. А де ж твоя Кобза? Так ось, за халявою. Ото дивина. Не чув я про таку Кобзу, щоб її за халявою сховати можна. Книжка? То ти вчений? Та трохи вчений. А що в цій книзі написано? Ось послухай. Вітер в гаї нагинає лозою тополю. Лама дуба котить перекоти полем. Так і доля. Того лама, того нагинає, мене шкотить. А де спинить, і сама не знає. В якому краю мене поховають, де я прихилюся. Навік засну. Коли нема щастя, нема й талану. Ніхто не згадає, немає кому. Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту? Що в сірій святині бувало щасливим, як бачив диво твою красоту. І ти не згадаєш, Оксано, Оксано, а я й досі плачу і досі журюсь. Вливаю сльози на свою Мар'яну, на тебе дивлюся, за тебе молюсь. Була собі мати, був її батько, та не стало. Осталась вдовою, та й не молодою, із волами, із возами, і малою дочкою. Росла дочка Мар'яна, а виросла як панна. Караока і висока, хоч за пана гетьмана. Стала мати гадати, та й за пана єднати. А Мар'яна не до пана виходила гуляти, не до пана старого, усатого, товстого, а з Петрусем. В гаю, в лузі щовечора розмовляла. Чого плачеш, моє серце? І сама не знаю. Може, думаєш, покину? Ні, моя рибчино. Буду ходить, буду любить, поки не загину. Хіба ж було колись в світі щиро, що кохались. Розійшлися, не взялися і живими зостались. Ні, не було, мій голубе. Ти чув, що співають? То кобзарі вигадують, бо сліпі не знають. Бо не бачить, що її брови чорні, карі очі, і високий стан козачий, і гнучкий дівочий. Орлеси зокрилий, люблю тебе на цім світі, як на цім любила. Отак серце обнімемось, отак поцілую. Нехай вкопі закопають, умру, не почую. Думала, ні люди, ані домовина з Петром не розлучать. Уміла любить, думала, що тільки кобзарі співають, бо сліпі не бачать карих оченят, що тільки лякають молодих дівчат. Лякають, дівчата, правдою лякають. І я вас лякаю, бо те лихо знаю. Бо дай його в світі нікому не знати, того, що я знаю. Так от бачите, Мар'яна з убогим Петрусем щовечора гуляла, а мати її не знала. Дивувалась, що це таке Мар'яну спіткало. Мар'яно,
Чи не пристрій, сяде шити, не те вишиває. Замість Гриця, задумавшись, Петруся співає. Мар'яно, може вже пора старостів ждать? Та може й от пана? Ти вже виросла ні в року, уже й дівувала. Я вже думаю, що бачиш? А за кого, мамо? Хто вподоба, тому й отдам. Дочко моя, Мар'яно, отдам тебе за пана, за старого, багатого, за сотника Івана. Умру, серце, мамо, за сотником Іваном. Не умреш, доню, будеш панувати, будеш діток годувати. Я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала вранці до криниці. Ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці. Моліте Господа, дівчата, моліте Господа, щоб мати і вас отак не продала за сотника та за палати, щоб вас отак не віддала. Любітесь, діточки, весною, на світі єсть кого любить і без користі, молодою, принепорочною, святою, любов у хаті буде жить. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою, в неволі з тобою. Не журюся, а не спиться. Часом опівночі усе світять ті блискучі твої чорні очі, мов говорять тихесенько, хоч не божираю, він у мене тут, у серці. Та серця немає, й не було його ніколи, тільки шматок м'яса. Нащо ж хороше і пишно ти так розцвілася? Не журюся, а не спиться. Часом і до світа усе думка побиває. Як би ж так прожити, щоб ніколи такі очі серця не вразили? Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке є тихе ти слово, тоді промовила мені? Ніякого, і не впізнала б, а може потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ж ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав. Веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав. Перед її портретом зупиняються люди. Навіть ті, які нічого не знають про історію кохання Шевченка та Закревської. Зустріч з Тарасом була б для неї прозорою миттю у житті. Він так красиво і ніжно виявляв свої почуття, що не міг не бачити на собі її красивих чорно-сірих очей. На тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає. Подай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені дось ні з ким полюбитись. Вернути б час, і я, Варвара, сумна, задумана, княжна, я б утекла з Ягодина аж за Урал, де наче хмара пісок підводився над тобою, де цар кривавою рукою вершив безбожні діла. Я б задушила казарму, як вірна подруга прийшла. Твоєю стала б я сестрою, і в придніпровський рідний край листи б от тебе оцелала. Я б берегла твої пісні, щоб чорний вітер кос аралу не спопеляв даремно дні. Я чекала його любові, виглядала її, що й завтра ось-ось він прийде і скаже все. Я була слабкою жінкою, яка так хотіла любові. А він іноді відповідав мені теплим почуттям, але пристрасним ніколи.
Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Чого ж ти ходиш на могилу, моя голубко чорнобрива? Чого ж ти плачеш ідучи? Так, так, і знов ходила. Може, пташкою прилине милий з того світа. Зов'ю йому кубелечко і сама прилину. І будемо щебетати з милим на калині. Будем плакать, щебетати, тихо розмовляти. Будем в купочці уранці на той світ літати. Я сподіваюсь, що ти бачиш, як я каюсь. Та час вернуть нікому не під силу. Прости, в житті не вміла цінувати. Тепер іду до тебе на могилу. Тяжко, діти, вік одинокому прожить. А ще гірше мої квіти нерівні у світі полюбить. Дивіться на мене, я виплакав очі. Мені їх не шкода, мені їх не жаль. Ні на що дивиться ті очі дівочі, що колись то думи та печаль. А більше нічого не мав я і не маю. А з такими тяжко у світі жить. Під тином ночую, з вітром розмовляю. Соромляться люди у хату пустить. І привітать свого старого каліку. Укороти, Боже, молодого віку, тому, хто не має талану любить. То ти, брате, плачеш? Як же не плакати, як написано ніби про мене. Така туга у мене на серці, така печаль, що хоч повірся. Та бачу, брате, що не здобрати пішов у світ далекий, ще й без поводаторя. З калюжениць до ромен шлях не близький. Ти там, брате, бував? Бував. У Тіхтаря, у Качанівці, у Лебедоні поза торік був. А у Галагані був? І у Галагані був. Пригадую, їздили поза торік до Галаганівки послухати мужицького віршописця. То ти і є той Шевченко, що кріпаком був. А ти куди прямуєш? До Миргорода. Може, отам приймуть. Там у мене голова знайомий. Тож буде защита і притулок на зиму. О, то до Миргорода разом. А поки що треба перепочити. Бо он яке сонце. Ходімо. Ходімо. Отакі-то вони, кобзарі. Поговорили, поплакали, роз'ятрили душу і розійшлися, наче провісники часу. І усюди, де тільки щедра доля насіяла нашого цвіту, звучать їхні невмирущі пісні. А весною на польову галявину знову вибігає русявий хлопчик у пошуках стовпів, які тримають цвіт. І ми біжимо, летимо за ним на крилах мрій, аж доки не зустрінемо чумацького воза, де уже на нас поглядає стомлений правічними думами і нестаріючий кобзар. І тоді ми розуміємо, що у ньому наша суть, у ньому Тарасове серце.